Христос воскрес! Дорогі браття і сестри, сьогоднішню неділю, неділю шосту після Пасхи, ми чуємо Євангеліє від апостола і євангелиста Йоанна Богослова про людину сліпу від народження. І ось, коли повз цю людину, повз цього чоловіка проходив Христос із своїми учениками, ученики запитали: «Господи, хто згрішив? Хто згрішив, що він сліпим народився? Чи він згрішив? Чи батьки його?» А Христос говорить: «І він не согрішив, і батьки його не согрішили, а сліпим народився він тому і для того, щоб прославилась сила Божа». І Христос підходить до сліпонародженого і питає: «Чи хочеш бачити?» І знову ж таки питання: «Чи хочеш?» Звичайно, що хочу. Звичайно, що я маю таке бажання. А хто не хоче? Хто не хоче бачити світу? Хто не хоче бачити сонця? Хто не хоче бачити дерев? Хто не хоче бачити трави? Звичайно, що хочу. І в цього чоловіка, при тому, що він не бачив, були незрячі очі, бачили очі духовні. Він відчув, що саме в цей час відбудеться певна зміна, і він відкрив. Відкрив своє серце для Спасителя, і віра його стала сильною. Бо Христос зцілив його. І справді прославилась сила Божа. І справді цей чоловік славив Спасителя. Але є дві сторони у нашому житті. Є ще сторона, яка є недоброю, яка є злою. І завжди ось ця зла сторона хоче показати, що всяке благо від Бога є недобрим. Диявол бореться з людиною і говорить: ось бачите, місяць впливає на те, що він спати не може. Або ще якісь природні речі впливають на те, що з нами щось відбувається, і тим самим диявол приховує свою сутність і те, що саме він бореться з людиною. А ми чуємо і читаємо 103-й псалом, який говорить: «Дивні діла твої, Господи, все ти премудро створив». А якщо Господь створив все премудро, чи може у цьому щось бути лукаве і недобре? Чи може в цій премудрості Божій бути якесь зло? Звичайно, що не може бути. Тільки диявол старається ось це благо інколи показати як зло, зло для людини. І ось цей чоловік, який прославляв Спасителя, знову ж таки стикнувся із випробовуванням. Фарисеї, законники, книжники сказали, як і кожного разу повторювали: є 6 днів, а в суботній день не гоже зцілятися. Чому він зробив таке із тобою? Чи від диявола цей чоловік, бо ми знаємо, що він від диявола, а цей зцілений чоловік говорить: не знаю, звідки він. Знаю тільки те, що людини грішної Бог не чує. Якби він був грішник, чи зробив би він таке чудо? Чи зцілив би він мене? Чи зцілив би він таку людину, як я, який сліпим народився, а зараз бачить? І тут виклик знову ж таки був для законників і фарисеїв. Бо і вони відчували, що щось не так. І вони відчували в своїй душі, в своєму серці, що, можливо, не варто боротись. А, можливо, це справді прийшов той, на кого чекали, але земне, як і нас, часто приглушує нас. Земне приглушує небесне, і совість наша притуплюється. І ми стараємось дати багатьом речам пояснення, обминаючи Бога, обминаючи речі, які неможливо обминути. Ми стараємось довести собі, що це все не так. Інколи це певний збіг обставин, але тим самим обманюємо себе. І від цього обману нам стає краще, нам стає легше. Ми думаємо, що це справді так, а з часом і віримо в свої слова. Але знову ж таки і знову Господь посилає
тих, хто вказує нам дорогу, якою потрібно йти, і зворушує наш розум і наше серце для того, щоб ми думали, для того, щоб віра наша укріплялась. І ось цей чоловік став саме тим, хто у багатьох зворушив серце для віри в єдиного Бога. Бо він не мовчав, і навіть виганяли його із синагоги, і навіть його батькам пригрожували, бо сказали, якщо хто визнає Спасителя Ісуса Христа Сином Божим, той буде відлучений від синагоги. І батьки сказали, не знаємо, як він зцілився, а знаємо, що він сліпим народився. І чи цей чоловік, який зцілив його, є грішним чи праведним, ми не знаємо. Але знаємо, що справді це наш син, бо боялися. І в житті нашому часто приходять певні виклики і ставлять нас перед фактом, чи впасти, чи встояти, чи відректися, чи бути вірними. Були часи гонінь на християн, і вони минули. Немає комуністичної партії, яка сказала, що всі храми будуть закриті. Її немає, а храми відкриті. Але навіть сьогодні, коли храми відкриті, знову ж таки, є нові виклики. Є певні виклики перед церквою і перед нами. Бо диявол не спить і не дрімає. Він вірує, що є Бог. Він знає, що є Бог. Але він робить все для того, щоб людину відвести від Бога. І як був період, коли все забороняли, і людину відводили від Бога, то зараз диявол відкрив все. Ось, маєте, все дозволено. Одностатеві шлюби, будь ласка, тримайте. Гендерна політика, будь ласка, тримайте. Пиво, горілка, та скільки хочете. Багато всього є, аборти. А чому ні? Все дозволено. І ось за цією вседозволеністю ми втрачаємо вічність, ми втрачаємо блаженство, ми втрачаємо речі, які не можна втратити. Бо якщо втратимо ці речі, духовність, істину, ми втратимо спасіння. Ми загрузли у великому болоті. І чим далі, тим більше ми грузнемо, при тому, що храми відкриті. І при тому, що велика кількість людей приходить і освячує Пасхи, яблука, воду. Але, знову ж таки, дозволено все. І за цією вседозволеністю ми забуваємо, чи в нас притуплюється, чи ми розгублюємо свідомість. Свідомість того, що боротьба продовжується за душу людську, що боротьба продовжується за розум людини. Нам вкладають цінності зовсім інші, несправжні, штучні. Як бачимо, харчів зараз багато, а їжі фактично немає. І ось такою штучною їжею заміняють їжу справжню, так і чимось штучним заміняють і наш справжній розум, і душу, яку ми отримали від Бога. Але, говорить Господь, не бійся, мале стадо, плач ваш на радість переміниться. Пам'ятаймо, що є дорога істини, а ця дорога є Спаситель. І якщо в чомусь сумніваємось, відкриємо священне писання і знайдемо там відповіді. І будьмо мужні, і будьмо кріпкі, і будьмо сильні. Стараємось не втратити віру. Як не втратив чоловік, якого зцілив Христос, бо він повірив і проповідував про Месію, який дав саме через цього чоловіка і цій людині сліпонародженій, і багатьом людям віру у вічне і блаженне життя. Христос воскрес! Воістину, Христос воскрес! Христос!